Wombat. Wombat. The wombat. Wombat, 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 wombat. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вомбат. Один. Вомбат. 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 Wombat, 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 what? Достик нема. Вистачає неприємностей. Я загубила свої окуляри і не можу їх знайти. О, як це жахливо. Ось вони. Справді я чудовий. Так? Справді я гарний, га? Зараз подивимось. О, який величезний. А я можу трішки стиснутися. Бачите, який я маленький? До того ж ви не справляєте враження занадто розумного. О, у мене дуже багато розуму. Послухайте, як по голові деренціть. Дозвольте запропонувати вам маленький подарунок. Сподіваюсь, це банан? Та ні, це духовий музичний інструмент. Сопілка. Якщо ти негайно не перестанеш витрігувати ногами і не підведешся з землі... Пробачте, пані Миша. О, який чудовий кривит. Не дуже люб'язно з твого боку ковтати мій подарунок. Я не хотів, я не хотів. Ой, що? Ти чуєш, тепер я можу заробляти гроші. Якщо я буду дихати з музикою, люди платитимуть мені за це. Ми заробимо гроші і купимо велосипед. Червоними колесами. Ой.
нашому місті заборонено грати на вулицях. А він не грав, він дихав. А ти хто? Документи. Так, прошу зі мною в поліцію. До сержанта. Поліцію? Поліцію. До сержанта? До сержанта. Ти! Тримай його, всі бистро! Бистро, тримайте злочинця! Бистро мені! Ух ти! Ух ти! Ух ти! Ура, поліція, поліція, ти сержант, покажіть мені живого сержанта. Я сержант. Браконьєри, добрий вечір. Ой, сержант. То я? Спасибі за допомогу. О, який чудовий кіт. Так, але він бродяга. Я б протестую. Я такий чудовий кіт бродяга. Я б протестую, що? Так, і повинен платити штраф. Про штраф? Кс-кс. Так ми заплатимо. Ой, куди ти? Ой. Все. Боже мій. Це безпритульний кіт. Як тебе звати? Вернон Лабюз. Що в тебе нема звичайного ім'я, як у нас? Миша, Вомбат. Я протестую. Я Вернон Лабюз. Не хочете сваритися? Хочете з нами товаришувати? Так, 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 так. Уй-уй-уй, селами. Так, ми не придбали велосипеда. Проте у нас є новий друг, і на нас чекають нові пригоди.